Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі тема. Працюємо сьогодні для вас у прямому ефірі і говоримо сьогодні про права дітей у школі. А як вони порушуються і як вони захищаються, допоможуть нам сьогодні у цьому питанні розібратись наші гості. Отож, знайомтесь. Роман Миколаїв, директор департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Рада вас вітати. Добрий вечір. І Святослав Ратушняк, експерт всеукраїнської освітньої програми «Розуміємо права людини». Також рада вас сьогодні бачити. Ось сьогодні поговоримо, як порушуються і як захищаються права дитини у школі. І для початку хотіла би, щоб ми так вели себе і телеглядачів у тему. Все ж таки, що таке права дитини, які права вона має у школі, ось, і, можливо, володієте інформацією, як найчастіше вони порушуються. Я розпочну, з вашого дозволу. Слав Петрович скаже, власне, своє бачення. Ще в 46-му році була прийнята декларація ООН про права дитини. Відповідно, Україна як засновник і країна-учасник ООН дотримується цієї декларації, яка в повній мірі повинна реалізовуватись в навчальних закладах. Також сюди додаємо усі конституційні права і, безумовно, ті особливості, які повинна гарантувати школа. Ну, найперше, це надання освітніх послуг і дотримання прав дитини в процесі надання цих освітніх послуг. Не можна сказати, що у нас абсолютно все стоїть ідеально. Ми пострадянська країна, яка навчається працювати з дитиною інакше, яка навчається бачити в дитині особистість, і, безумовно, у нас виникають певні перешкоди, нерозуміння, тому що основну масу наших педагогів навчали ще в радянській школі, в радянській вищій школі або в пострадянській. Тому існує цілий ряд громадянських проєктів, громадських проєктів, в одному з яких от пан Святослав якраз задіяний, він розповість про нього, які допомагають державі і школі повноцінно реалізовувати права дитини, не порушувати права дитини в межах навчальних закладів. Дякую, пане Святослав. Варто додати, що крім міжнародних документів і наших внутрішніх документів, тобто законів про освіту, про загальну освіту, ми можемо говорити про права дитини безпосередньо в тих нормативних документах, які регулюють відносини в самому навчальному закладі. Зокрема, це може бути той самий статут навчального закладу, в якому чітко можуть бути прописані права і обов'язки учасників навчально-виховного процесу. Чи це педагоги, чи це батьки, чи це діти. Адже всі три складові є учасниками навчально-виховного процесу. І важливо, щоб ці статути, які є в навчальних закладах, вони не були просто цими такими примірними статутами, які є міністерські, а щоб кожен навчальний заклад якраз прописував ті якісь певні особливості, нюанси, які стосуються цього закладу, і щоб цей статут був дієвий. Тому що, як показує досвід, абсолютна більшість що батьків, що вчителів, що дітей десь, може, чули, що він такий є, але для чого він потрібен, вони абсолютно не володіють інформацією. Хоча це той документ, на якому, на основі якого працює безпосередньо кожен навчальний заклад. І на який можна зіслатися. Так. І взагалі, коли ми говоримо про права людини, то нам трішки треба розрізняти питання, що таке права людини, що таке правопорушення. Якщо ми говоримо про права людини, то тут мова йде, що права людини забезпечує держава. І саме держава несе відповідальність за забезпечення прав людини. Тому, коли ми чуємо порушення прав людини, то обов'язково відповідачем є держава. Європейський суд з прав людини розглядає питання там, Петренко проти України, Мюллер проти Німеччини, Іванов проти Росії. І права людини в школі не може порушувати вчитель. Вчитель порушує нормативну базу, вчитель порушує статут школи, вчитель порушує закони. Він здійснює чи адміністративне правопорушення, чи, не дай Бог, кримінальне правопорушення. А права людини можуть не забезпечувати або порушувати або держава, або державні органи, або посадові особи, або особи, які здійснюють управління і представляють органи самоврядування, але наділені функціями держави. Ось саме на них покладається відповідальність. Ви зараз так багато розказали, а тепер давайте ближче до нас, смертних людей, поясніть, от якщо порушене там право дитини, да, от як за вашою схемою, яку ви тільки що пояснили, хто має приймати міри і відповідати, да? От там дитину, наприклад, у школі кривдять. Це порушення прав? Безумовно. Безумовно. А хто якщо їх порушує? Реакції, якщо батьки, ну найперше, ми батьки, так, ми відповідальні в першу чергу за своїх дітей. Якщо ми не бачимо належної реакції, швидкої,
належної реакції адміністрації школи, то необхідно звертатися в орган управління освітою в тому регіоні, місті чи районі, де б ви не знаходились, з письмовою заявою про порушення прав дитини. На жаль, дійсно, пан Святослав сказав, що в нас батьки не тільки не читають, інколи батьки не знають про існування статутів шкіл, про ті органи, які існують, статутні шкільні органи, процедур не розуміють. Ну, принаймні, вже так можливості телебачення ми доносимо, що треба не соромитись, не сприймати це як якесь донесення чи сексотство, але інформувати орган управління освіти в письмовому вигляді, не телефонним дзвінком, не повідомленням в соцмережах, а саме в письмовому вигляді про певну подію, яка мала місце бути. Дякую. Ну, насправді, оскільки наша взагалі освіта зараз у такому процесі реформування, да, ще немає якоїсь сталої точки, тобто ми всі в процесі, то саме від вас, шановні наші телеглядачі, батьки, також є цей ступінь відповідальності. Тобто, чим більше ми будемо говорити, повідомляти і розбиратись, тим скоріше якби ця система буде працювати краще і навіть кадри у наших освітніх закладах, да, будуть розуміти на те, що кожен це відслідковує і хоче мати право на своє право. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтесь до розмови, ми готові почути ваші запитання, ваші емоції, можливо, в когось виникли якісь проблеми, наші гості сьогодні з радістю будуть відповідати на всі ваші питання, тож долучайтесь, а ми продовжуємо далі. Якщо говорити в контексті, от ми тільки що говорили про те, що якщо люди, батьки бачать, що їх дитина зазнає там якихось утисків, да, то це починається вирішуватись з класним керівником. Якщо немає ніяких наслідків, вона йде до директора. Якщо знову немає ніяких наслідків, вона йде далі по сходинках. Тепер таке питання. От чим дитина молодша, да, чим менше її років, тим менше вона розуміє взагалі, чи її права порушені, чи не порушені. Так? Вона може почувати себе некомфортно, і якщо одна дитина першою справою буде сказати про це батькам, то хтось інший може замкнутися так і нічого не сказати. Хто на цьому рівні має відповідати за те, як проходить освітній процес? Ну, найперше – педагог, безумовно. Педагог. Найперше – педагог, класний керівник, що ми говоримо про молодшу школу. І оскільки це відбувається, так, якщо якісь події відбуваються в межах навчального закладу, є соціальні педагоги, психологи, які так само несуть цю функцію контролю за дотримання, моніторингу контролю за дотримання прав дитини. Але безумовно, я хотів би, щоб ми чітко розуміли і трошки відходили від радянських стандартів, коли ми продовжуємо так міркувати. Ми колись думали так, ми віддали дитину в школу, і все, школа має нести абсолютно 100% відповідальність. До певної міри на час навчального процесу. Але, по-перше, батьки повинні зважати на те, в якому стані дитина, чи вона мовчазна, чому вона мовчазна, спілкуватися з власною дитиною, з'ясовувати, що трапляється. Тому що ми несемо колективну відповідальність за майбутнє нашої країни. І педагоги, безумовно, на час перебування дитини в школі, і вдома, безумовно, батьки. Пане Святославе, у вас є як прокоментувати це питання? Я хотів би тут додати ще такий нюанс, що, на жаль, досить таки часто педагоги самі не розуміють того, що вони вчиняють невірно, неправильно. Це через їхню просто неосвіченість, десь через небажання, а десь через те, що вони так працювали по життю. Ну, до прикладу, там перерва закінчила, дзвоник прозвенів на перерву. Вчитель каже, дзвоник для вчителя. От ми дописуємо, працюємо. Чи там учень хоче вийти з класу? Вчитель каже, ні, не можна. Чи учень затримався, запізнився на 5, на 10, на 15 хвилин. Стій там, ти там заважаєш і таке інше. І таких речей є море. І педагог це сприймає нормально і каже, діти, правда, Петрик, який запізнився, порушив моє право на працю. От він прийшов, урок зірвав і так далі. От. І вчителі це сприймають абсолютно нормально, так вони собі працювали, діяли. От. А якщо дійсно підходити з точки зору відповідно права на освітній процес, то зрозуміло, що є і правила внутрішнього трудового розпорядку, і є ті норми законів і норми статуту, де ми говорили, де, до прикладу, чітко написано, що 45 хвилин триває урок, є початок, є кінець.
І неважливо, коли прийшов вчитель і що він на ньому робив, але це є урок, 45 хвилин. Те ж саме стосується учня. Неважливо, чому він затримався. Про це розмова може бути з класним керівником, з директором, заступником, але учень має бути на уроці. І таких ось речей є достатньо багато. Тому сьогодні я, наприклад, бачаю тут певні такі завдання, що нам потрібно займатися правовою освітою педагогів. От я саме хотіла вузів запитати, а що для цього робиться? Ну, от для того, щоб більш той склад викладацький, який є зараз, да, у школах, щоб його більше була ця боротьба зі стереотипами, щоб їх навчити чогось нового, і так само з тими кадрами, які ну, будуть випускниками, так, які потім займуть так само їхні місця і продовжать цю. Що робиться для цього? І для тих, і для тих. Існує програма розвитку освіти, вона прийнята на попередній сесії міської ради на найближчих 5 років, на 17-21 роки. Цією програмою вона оприлюднена, є як на сайті управління освіти, так і на сайті міської ради, де можна ознайомитися з цілим рядом семінарів, тренінгів, зустрічей в даному напрямку. Ну, скажімо, із того, що я вважав би, напевне, одним із найпотрібніших, найцікавіших на даний момент і найефективніших, це ознайомлення наших педагогів з роботою тих найближчих наших сусідів, країн пострадянського простору, в яких освітня реформа вдалася значно успішніше, ніж у нас. Це і прибалтійські країни, це Республіка Польща, наш найближчий сусід. І 14 лютого у нас відбудеться одна з таких перших поїздок. Ми 15 наших педагогів, предметників і дошкільників відвеземо в Куявсько-Поморське воєводство, де кілька шкіл ми відвідуємо, познайомимося з принципами роботи школи, як це відбувається в Польщі, як вони проходили процес перебудови школи. І вчителі будуть кілька днів задіяні в навчальному процесі, тому я думаю, що цей успішний досвід допоможе зрозуміти, як можна це втілювати у нас тут. А як вибирались ті люди, які поїдуть за цим досвідом? Ми запропонували школам дати кандидатури, після того провели психолог, незалежний психолог, провів тестування їх, наскільки ці люди готові чи не готові до особистість цих змін. З 15 запропонованих кандидатур залишилось 13. Люди різного віку, різних вчителі різних предметів, предметники, молодша школа, є соціальні педагоги, є один із заступників директорів, тобто ну, абсолютно різні категорії педагогів. Дякую. Пане Святослав, прокоментуєте нам? Так, звичайно, приклади наших партнерів і друзів за кордоном. Однозначно, що це корисний досвід, і такий досвід також відповідний ми маємо. Я маю на увазі працюючи в Українській Гельсінській спілці з прав людини. Крім того, варто зазначити, що ми також реалізовуємо кілька проєктів, які пов'язані з навчанням правам людини в офіційній освіті. Зокрема, це моніторинг щодо дотримання і навчання правам людини в офіційній освіті, який передбачає моніторинг нормативної бази, навчального середовища, підручників, програм, стандартів, що тут у нас відбувається. І друга складова – це навчання. Навчання дітей, навчання педагогів, навчання батьків з тим, щоб вони розуміли, що таке права людини, навіщо це їм потрібно, і як вони спільно, громадою, в межах, скажімо, навчального закладу можуть вирішувати свої проблеми. А не так, як дійсно казав Роман Володимирович, у нас є батьки, що Роман Дмитрович, перепрошую, батьки приводять дитину, здали її в школу, як в сейф. 9 годин здали, 3 години забрали і все, вони не знають, що там робиться. От. Батьки мають розуміти і бачити, де їхня дитина, чим вона займається, які там питання, які проблеми, як вони можуть допомогти. Для цього є передбачено законодавством створення самоврядування батьківського, учнівського, загальношкільного самоврядування. На жаль, ці речі у нас теж дуже часто вони на папері, просто в будь-яку школу заходиш, там все є, документи, протоколи, все. А коли факту? Доходить до справи, виявляється, що учні не знають, хто в них лідер самоврядування, там голова самоврядування школи, це друг, товариш і брат директора і так далі. Ну, є і виключення, звичайно, де це працює. Ось наша програма спрямована на активізацію ось таких ось дій. І коли кожна із сторін піклується і розуміє, що це їхнє спільне, і що в даному випадку батьки і діти є замовниками освітніх послуг, тому вони відповідно ставлять питання, завдання і спільно досягають мети. Ну, а хто в принципі має, ну, є якісь
інструментарій, да, або якийсь відділ, який має от ход прийти в школу і спитати, от є у вас це? Вони кажуть, да, на папері є, а от кажуть, тепер покажіть, давайте пройдемося, хто у вас тут, є хтось такий? На теперішній момент, верніше, з 1 лютого такий відділ вже буде. Ну, напевно, глядачі помітили так, що вже звучить Департамент освіти та науки Хмельницької міської ради, донедавна це ще було управління. Відбулись структурні зміни всередині органу управління освіти. Ми реорганізовані, і відтепер в структурі Департаменту освіти та науки буде відділ загальної середньої освіти та виховної роботи, на який і буде покладено обов'язок моніторингу, контролю за виконанням цих нормативних актів, які прописані власне в нашому законодавстві. Але я хотів би сказати, що жодні вказівки зверху не вирішать ситуацію, допоки не буде сформоване громадянське суспільство. І в цьому напрямку ми йшли не просто такими адміністративними шляхами в місті, а від часу, відколи змінилась міська влада, було проведено, зокрема в галузі освіти, кілька таких заходів, які це перший крок, і вони будуть далі повторюватись, продовжуватись. Це, власне, батьківський форум. Перший, який ми провели в місті Хмельницькому, і освітянський форум. А для чого вони зроблені? Для того, аби допомагати усвідомлювати батькам, педагогам, і на всіх, і на першому, другому заході були присутні школярі, діти, те, що громадянське суспільство формується, і вони є залучені до прийняття управлінських рішень. Тому, окрім органу, який є і буде допомагати, сприяти, безумовно, важлива громадянська активність. Тобто, до громадянської активності ми ще повернемось. У нас є телефонний дзвінок у студію, ми хочемо вас почути. Алло, ви в ефірі? Алло? Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Дивіться, у мене таке питання. От багато дітей зараз дуже переживають, бо має бути ЗНО. І діти мають поганий рівень знань. І от вони дуже хвилюються, тому що вчителі діти хвилюються. А вчителі якось так говорить, ми вам покажемо, як ви постаєте, як це. У мене виникає питання, чому виникають оці власні навчання? Як це так, що вчитель не може на уроці пояснити, де мені доступно, а вже на платному навчанні, коли він вакансію останні гості сім'ї, ви знаєте, яка сьогодні ситуація. І вже не може там пояснити, а на уроці не може. Мені, ви знаєте, мені 50 років. Я пам'ятаю ці випадки, коли ми залишали після уроків, коли ми вміли читати, писати і так далі. А зараз дитина закінчує 11 і за калькулятора, мабуть, ніхто не вміє почитати. І дуже дивовно я не бачу, бо я довго вже говорю, що якісь навчання англійською мовою, коли дитина це 5 років, не вміє говорити. Дякую вам велике. Ми зрозуміли ваше питання. Нагрузка, нагрузка на дітей. Дякую ми вам. Зрозуміли. Дякуємо вам. Отож, така тема, яка сьогодні. Репетиторство. Вона скоріше спрямована безпосередньо до мене. Це обидва цих запитання. Я дозволю собі розпочати з другого і далі перейду до першого. Англійська мова, яка викладається в дошкілі. Ну, по-перше, це додаткова освітня послуга, яку обирають самі батьки. Вони можуть обрати її, можуть від неї відмовитись. Але велика сила мода. І сьогодні модно, щоб дитина володіла англійською мовою. Та насправді я не в образу системі чи конкретним педагогам, але хочу сказати, що вивчаючи англійську мову в радянській школі з 5 класу, я на сьогоднішній день краще нею володію, ніж обидва мої сини, які вивчають її з дитячого садочка. Тобто ефективність на моєму власному сімейному прикладі невисока. Сьогодні у нас була зустріч з керівниками дошкільних навчальних закладів, де ми вперше підняли мову провести моніторинг, внутрішнє дослідження доцільності викладання іноземної мови у дошкільних навчальних закладах. Абсолютно вірно, окремими педагогами говориться про те, чи настільки педагогічно-екологічно навчати іноземну мову, коли дитина недосконало або вивчає ще рідну мову. Ми будемо це питання вивчати, немає ніяких кардинальних чи категоричних рішень, але ми цю проблему помітили, ми звернули на неї увагу і спільно з педагогами-дошкільниками будемо вивчати. Друге питання – репетиторство. В яблучко, як говорять спортсмени,
Справа в тому, що сучасна освіта – це проблема української пострадянської освіти, вона готує не до життя, а до ЗНО. Відповідно, педагоги, скажімо, яких є проблема з совістю, будемо казати так, вони використовують це і надолужують, скажімо, те, що, як вони вважають, не додає їм держава, тобто я маю на увазі винагорода, так, повноцінна чи та винагорода, на яку вони заслуховують, тим, що створюють умови, при яких дитина чи батьки змушені звертатись по репетиторство, і найстрашніше, коли це звернення саме до того ж педагога, який викладає цей же предмет в навчальному процесі. Дійсно, виникає закономірне питання, ну, для чого такого педагога в принципі в школі тримати, взагалі, який да, під час навчального процесу надати якісну послугу не може. З минулого року ми звернули увагу на цю проблему. Я робив кілька відеозвернень до педагогів, тому що тут, ну, скажімо так, коли в цьому процесі задіяні дуже багато педагогів, є факти там колективних змов, я так в лапках скажу, тому що не можна голослівно нікого звинувачувати, але проблема має місце бути не тільки в місті Хмельницькому. Так. З нею складновато боротися. Але в багатьох школах нас почули, і принаймні ми помітили по моніторингу використання електроенергії, так, тому що все ж таки електроенергію в вечірній час репетиторство проходить і потрібно включати світло. Ми помітили, що трошки впали показники. Це означає, що воно, очевидно, з шкіл потрішки зникає і переміщається десь в поза школу. Ну, тут ми впливати не можемо, але наголошуємо, що репетиторство не є поза законом, але не може вчитель надавати репетиторські послуги своїм власним учням. Це мають бути учні, як що найкраще, з іншої школи. Да, я насправді дивилась перед ефіром ваше звернення, відео, яке було присвячено репетиторству, і там ви конкретно сказали, що вчитель не може займатися репетиторством у школі, і так само діти, які вчаться у цього вчителя, ну, тобто вчитель, який вчить цих дітей, вони не можуть до нього приходити ходити, як ну, до так. репетитора. Так. Оскільки от наводилася ця всім проблемна ситуація, да, що коли на уроці вчитель спеціально занижує оцінки, а для того, щоб потім прийшли на додаткові заняття, і вже тоді, виходить, авансом ми цю оцінку все ж таки купляємо. Ось, але насправді дуже багато батьків говорять про те, що от якраз ця ситуація не змінилась. Да, тепер ніхто не займається репетиторством у школі. А ви просто не бачили, що ті самі діти так, до них ходять? Перейшли в домашній режим. Да. Поясню, як ми будемо вирішувати. Один із варіантів вирішення цієї проблеми – це ведення електронного журналу, який буде зобов'язувати ставити вчителів оцінку в електронний носій щовечора. Для цього ми, знову ж таки, не йдемо шляхом навантаження вчителів. Ведення електронного журналу буде передбачати введення ще однієї штатної одиниці працівника шкільного, який буде допомагати вчителям працювати з електронним журналом. Це унеможливить маніпуляції з оцінками. Ну, тому, тобто що я тобі сьогодні ставлю так, олівчиком, я тобі там олівчиком, завтра... так, чи, наприклад, я тобі ставлю крапочку, а завтра ти прийдеш, перездасиш. В роботі з електронним журналом необхідно буде щодня виставляти оцінки, і значно складніше буде в цю систему втручатися і переробляти її. Це як один із варіантів, скажімо так, зведення на нівець проблеми репетиторства. Дякую. Пане Ярослав, є у вас якісь думки з цього приводу? До цього всього я хотів би сказати, знаєте, що це проблема, як сказав Роман Дмитрович, дійсно державна. На жаль, сьогодні робота школи, ефективність її оцінюється от ЗНО в тому числі, які показують результати учнів. Хоча учні можуть навчатися в одній школі, а займатися з репетитором в іншій. І скільки комп'ютерів там в школі на одну дитину, інші такі речі. Не оцінюється робота школи, чи комфортно там дітям, чи їм хочеться йти в цю школу, чи там вчителі з ними проводять різноманітні заняття, їм цікаво. Врешті-решт не оцінюється робота школи по тому, ким стають ці учні, наскільки вони успішними. Ось, а коли ми ось виходимо на ось ці такі цифри зобов'язання, то тоді от виникає така річ, і навіть десь і керівники шкіл, і вчителі, от вони переживають за свої оцінки, дії і так далі. І друга складова – це в тому, що програма ЗНО різниця від програми шкільної. На жаль, також вона не відповідає одне іншому. І, наприклад, з тої ж самої, там, скажімо, з історії. Море дат, море подій, море людей, море картин, море прізвищ. Невже це сьогодні потрібно знати відповідно дитині?
От, абсолютно ні. Вона мала би знати причинно-наслідкові зв'язки, чому це відбулося, чому ні, які мали наслідки, що робити в майбутньому, щоб, наприклад, ці події не відбулися і так далі. От, а в нас виходить, що ми працюємо на це оце таке зазубрювання, і в певній мірі десь і діти, і батьки змушені йти до репетиторів, тому що одне не відповідає іншому. І взагалі в нас йдуть діти на ЗНО, вони не знають, які їх відповідно чекають питання. Можливо, і тут треба було б змінити, скажімо, мати там 100 тисяч запитань з кожного предмету, і учень знає, що ось тут десь цього щось попаде. Чи, скажімо, маю досвід, я дивився підручник з історії американський, 10, 11, 12 клас, у ньому 75 дат, без місяців, без днів. І наш, якому за тисячу з лишнім і так далі. От, то невже ж є в цьому така от необхідність? Хоча зараз міністерство декларує, що вони готові відповідно змінювати якраз завдання ЗНО, які будуть мати більш практичне значення. Ось, ну, подивимося, побачимо. Дякую, пане Святослав. Я пропоную нам перерватися на невеликий сюжет, який буде про 17-й ліцей, який все ж таки вирішив деякі стереотипи змінити. А потім повернемось знову в студію. Вчителі, батьки, учні і шкільні адміністратори вчаться разом. За кісточками розбирають бажання, потреби та права всіх учасників освітнього процесу. Хмельницький ліцей номер 17 – один з 5 українських навчальних закладів, де за підтримки української гельсінської групи втілюють проект «Школа – територія прав людини». В групах, де вони працюють, немає різниці, хто на якій посаді, хто кого представляє. Тому що вони працюють як одна єдина ціла команда. Їхнє завдання, відповідно, побачити, знайти ті проблеми, які, відповідно, є, і шукати спільні шляхи, точки дотику, щоб, відповідно, покращувати ситуацію, змінювати її. Одна з учасниць тренінгу – десятикласниця Маріамі Погребинська – прем'єр-міністр ліцею. Дівчинка мріє бути адвокатом, а вже зараз вивчає обов'язки та особливо права учнів. Я думаю, коли вчителі обмежують і кажуть, що на уроках ти повинен сидіти, слухати весь матеріал, ну це не є правильним, тому що людині потрібно може в деякий момент переключитися, зробити аналіз, усвідомити те, що вони роблять, або вийти по своїй особистій якійсь справі. Батькам проект теж дозволив усвідомити – радянський примус та вічний тиск на дітей мають канути у лету. Принаймні, це один з висновків, які зробив для себе представник батьківського комітету Олександр Мерзенюк. Ми не повинні зобов'язувати дітей, ми не повинні їх заставляти щось робити. Якщо в нього вийде гарно малювати, дай Бог, хай буде художником. Якщо в нього вийде гарно там в математичному класі, хай буде нам там вченим. Ну тому це дитина має сама вибрати, чим вона хоче займатися, і ніколи ми не повинні змушувати дітей щось виконувати. Координатори проекту переконані, зміни у школах невідворотні, утім здійсняться вони не одразу, бо залежать від змін у самому суспільстві. Ми знову у студії, у прямому ефірі працюємо для вас сьогодні, отож телефонуйте, долучайтесь до розмови, ваші думки і питання для нас цінні. А ми повертаємося до розмови і, можливо, пару слів ви все ж таки, пане Святослав, прокоментуєте матеріал, який зараз був. Це всеукраїнський проект, який реалізовується Українською гельсінською спілкою з прав людини. На жаль, як і більшість проєктів, він здійснюється за фінансової підтримки комерційних партнерів Сполучених Штатів Америки, Канади і Європи. Сутність його полягає в тому, що було проведено конкурс і обрано 5 шкіл, які якраз виявили бажання, готовність до змін. І так сталося, що наш 17-й ліцей попав в цей всеукраїнський проект. Розкажіть, як діти реагують? Подобається їм приймати участь? Суть, я закінчу, да, можна? Суть проекту полягає в тому, що ми на 5 днів збирали батьків, вчителів і адміністрацію в Дім прав людини, який знаходиться в місті Чернігові, де вони проходили базові тренінги, що таке права людини, як вони реалізовуються, хто несе відповідальність, які норми, правила. А потім ми їм давали домашні завдання, а потім у нас були в кожній з цих 5 шкіл дводенні семінари, відповідно, ось те, що відповідно ми бачили. І тут ми вже працювали з більшим колективом батьків, дітей, педагогів. І що показав досвід, що найбільш активну участь в цьому всьому приймають діти. Вони молоді, вони не заангажовані, вони хочуть змін. І як тільки вони бачать, що в них з'являються такі можливості, вони готові. Вони готові працювати з батьками, з вчителями. І коли проходив от семінар,
вони потім казали, слухайте, в нас таке було враження там, от, про цю вчительку, а вона, виявляється, нормальна людина, в хорошому розумінні цього слова, а вона може то, а вона вміє то, тому що вони поспілкувалися з нею в неформальній обстановці. Вони розібрались, подивились, побачили ситуацію. Те ж саме і батьки, які, кажу, приводили дітей, а тут вони бачать, що ось у нас є можливості впливати, реалізовувати, діяти. Єдине, що, знову ж таки, загроза, яка тут, ми говоримо про самоврядування, це право, а не обов'язок. Тобто це кожна громада в школі має собі вирішувати, яке це самоврядування має бути, хто туди входить, які повноваження, наскільки воно дієве. А зробити для галочки, щоб прийшло департамент перевірив, це нікому не потрібно, абсолютно. Ось. І тому, кажу, оця наявність паперів, це не є показник. Показником є та активність і та дієвість, яка є. І от 17 ліцей, вони сьогодні вже горять цим всім, і не тільки вони, а й інші школи, в яких ми були, відповідно, також там є потужні серйозні зміни. Ну, ще так само з цих молодих школярів, в яких зараз горять глаза, горять очі, це ж наші майбутні кадри так само, які потім зможуть довести всі реформи до кінця, скажімо так. І наступне питання дуже хотілося б висвітлити. Чим вирішить встановлення відеокамер у школах якісь моменти все-таки порушення? Що вони будуть порушувати чи захищати права дитини? Отут теж питання. В департаменту є позиція така, що цей процес потрібно розпочинати, раніше продовжувати. Кілька наших міських шкіл вже мають відеоспостереження. Зокрема, я можу сказати про позитивний досвід НВК номер 6, де там не тільки власне відеоспостереження, там і система безготівкового розрахунку діє, тобто дуже грамотно налагоджена взаємодія з батьками. В цій школі, не дивлячись на, скажімо так, м'які форми опору на початку введення відеоспостереження, сьогодні батьки в цілому задоволені тим, що воно є в школі. Що це дає? Безумовно, це упереджує певні неправомірні дії працівників, не тільки педагогів, взагалі працівників школи. Це упереджує певні неправомірні дії і учнів, тому що, скажімо, в мережах ми часто можемо бачити різні відеозаписи, як поводяться діти. Це також є елемент такий стримування, так, і упередження. Та система, яку ми будемо пропонувати місту Хмельницькому, нашим школам, вона буде дещо нестандартною. Принаймні не так, як її уявляють більшість педагогів. Відеокамери будуть встановлюватись в усіх навчальних приміщеннях. Окрім, зрозуміло, так? Тобто, окрім туалетів, роздягалок і так далі. Особливо столова буде спостереження вестись, тому що є багато нарікань батьків з приводу того, що там виносять чи не додають харчі, спортивні зали і так далі. Але керівник навчального закладу, на екран керівника буде виведено виключно те, що відбувається в коридорах. Тобто, такий клас, приміщення загального користування, тоді як запис того, що відбувається в класних кімнатах, буде зберігатися, виводитись виключно на пульт організації, яка буде надавати цю послугу, і в разі необхідності воно буде архівуватися, в разі виникнення якихось ситуацій, тільки в тому випадку цей відеоматеріал буде вийматися і аналізуватися відповідними службами чи органами. Тобто ми не ставимо собі цілі залякати когось і ствердити, от зараз ми будемо все бачити і все контролювати. Але як елемент упередження і стримування від правопорушень, це дуже хороше. І зараз з огляду на особливий період, який є в нашій державі, на часі, досить на часі. Пане Святослав, ви як підтримуєте? Коли ми говоримо про камери, це право на приватність. І те, що було озвучено, абсолютно законний підхід. Ось і питання встановлення камер, знову ж таки, це питання або рішення департаменту, або рішення кожної громади, відповідно. І що дуже важливо, я абсолютно за двома руками, це упередження, попередження. Адже важливо, і сьогодні ми говоримо про це, превенція. Набагато складніше, але набагато ефективніше займатися превенцією, ніж шукати правопорушника, ніж розбирати конфлікт, ніж відшкодовувати пошкоджені речі, запобігти. І це дуже важливо, і ми сьогодні повинні на це орієнтуватися. На це сьогодні орієнтується і поліція сьогодні ювенальна, на це сьогодні і юстиція, на це сьогодні і освіта. І це абсолютно здоровий підхід, це нормальна річ.
А все ж таки це є вибір, чи це буде вибирати буде громада, чи це в кожній школі таки буде все ж таки обов'язково встановлення? Оскільки наші школи Хмельницькій міській є комунальної форми власності, то таке рішення має приймати відповідний орган виконавчої влади міста Хмельницького. На теперішній момент це є департамент освіти та науки. Таке рішення прийнято, але зрозуміло, що просто стиль нашої взаємодії з громадою не є авторитарний, тому безумовно ми ті школи, які заявлять про потребу підготуватися якийсь час, ми надамо можливість підготуватися, і це не буде, перше, фінансовий ресурс не дозволяє нам встановити відеоспостереження в усіх 39 загальноосвітніх навчальних закладах. Але по ітогу все ж таки буде встановлено. Але поетапно за перші 5 років ми плануємо, принаймні хоча б половину наших закладів обладнати відеоспостереженням. Поетапно усі навчальні заклади мають бути оснащені. Просто у нас так виходить, що ми дуже часто вчимося так на помилках. От, до прикладу, нещодавно був випадок, коли в дитини відмінили останній урок у школі. Ніхто про це не попереджає. Дитині сказали, все, можете йти. Діти що роблять в той момент? Ага, не було уроку, всі йдуть на ковзанку. І от на ковзанці постраждала дитина. І виходить, школа не несе зобов'язання, батьки теж, бо вони не знали про це. Якось такі моменти. Ні, в даному разі школа несе відповідальність. Тому, тобто вони мали таки попередити батьків? Безумовно, тому що власне вчитель тарифікований на початку навчального року, йому оплачений цей робочий час, є режим роботи школи, і він не може самовільно чи довільно змінюватись. В такому разі адміністрація школи зобов'язана була попередити батьків. Або інший урок якийсь. Або мала відбутись заміна педагогом чи уроком. Тут вже як адміністрація би спрацювала. Але тут безумовно порушення адміністрації школи. Безумовно. Сумніву немає. Якщо там сталося травмування, то відповідальність буде нести навчальний заклад. Ще таке в нас є питання. Телефони мобільні. От діти хочуть ходити з ними і сидіти на уроках. І от це питання. А вчитель може під час уроку забрати дитини в телефон і на час уроку його там... Це питання потребує внормування. От дякую, власне, що ви його підняли. Це буде одне із питань, напевне, на найближчий батьківський форум, оскільки все ж таки це є майно родини, так, яке придбали батьки, і ми спільно з батьківською громадою повинні прийняти таке рішення. Мені особисто сподобалась практика, яку я побачив в відеосюжеті із одної з литовських шкіл, де кожному в класі обладнана спеціальна тумба, в яку при вході дитина залишає, чи ніша, в якій дитина залишає, особиста ніша, залишає свій гаджет, мобільний телефон там, чи інший засіб зв'язку. Але я думаю, що тут треба, поки не внормовано на загальноукраїнському рівні, треба радитись з громадою, треба радитись з батьками. Тому що я впевнений, що деяким батькам не сподобається те, що вчитель забирає майно. А дітям як не подобається? Вони ж теж з цього роблять шкандаль. Так. А люба дитина, яка про це говорить батькам, вона в них визиває такі, просто обурення, да, і батьки йдуть в школу розбиратись, навіщо ви так з моєю дитиною, і тут також виходить, а хто має врегулювати це питання? Батьки праві, бо, по-перше, це є власність, по-друге, все ж таки, напевно, вчитель мав це зробити настільки тактовно, да, щоб дитина, якось, або донести до неї, це має бути розмова. Під час уроку ця розмова неможлива, через те, що всі діти чекають викладу матеріалу, так, власне. І це є порушення. Так. Тобто, і можна поняти вчителя, можна зрозуміти батьків, всіх можна зрозуміти, але а як же ж вирішити тоді? Громадське рішення має бути, громадська воля на те. Власне, батьківський форум – це відкрита площадка, на якій можуть брати участь, в якій можуть приймати участь всі батьки, і ми можемо приймати рекомендаційні рішення місцевій владі, будь ласка. Як інакше чином? Це є громадянське суспільство. Можна я добавлю? Ви знаєте, що тут я трішки на цю позицію подивився з іншої сторони. Я теж працюю в закладі, і в мене ніколи немає проблем дітей з телефоном. У мене питання до цього вчителя, дитина, в якого грається телефоном на уроці. Що робить вчитель? Чим займається він?
Вчитель має проводити урок, вчитель має мотивувати дітей, навчати і так далі. Чому дитина займається в телефоні? Чому вона не пише, не працює, не виконує, не діє? Можливо, тут десь не вистачає майстерності цьому самому вчителю, який має вищу освіту педагогічну, вищу психологічну, фахову і так далі. Більше того, скажімо, я особисто практикую і використання гаджетів на уроці в навчальних цілях, чи давайте зайдемо в Вікіпедію, чи давайте подивіться якийсь такий відсоток чогось, чи визначення, чи якийсь закон, чи норму, чи ще щось. Тому тут треба включати свою фаховість і використовувати майстерність. Якщо раніше було більш якось так, діти були на одному рівні, да? То хтось приходить зі старенькою Нокією, який не може зайти в Вікіпедію, а хтось з айфоном. Ну, то теж не можна так. В школі різні діти навчаються. І зараз, якщо раніше всі були на якомусь більш-менш середньому рівні, то зараз або вище, або нижче. Якось середнього вже і не лишилось. Ну. Педагогічна майстерність, Святослав Петрович абсолютно правильно каже, тут, виходячи з тої ситуації, яка склалась, врятує тільки педмайстерність вчителя. Він... Власне, є такий на 4-5 курсі спеціальний спецкурс, де вчать, зумисно створюють подібні ситуації, з яких вчитель, майбутній педагог, шукає вихід. Ну, ми опинилися. Все ж таки, да, питання кадрів знову. Давайте подивимось в будь-яку школу. Завжди в школі знайдеться кілька вчителів, яких є проблеми з мобільними, і більшість яких немає проблем. То що ж вони? Я чому так різниця? Так само можна сказати, що завжди в школі є вчителі, яких люблять, і яких не люблять. Завжди є злий і добрий вчитель. Ну, в кожного своя практика. Когось бояться, когось ні. Ось наостанок нашого ефіру хотіли би все ж таки до вас ще таке більше загальне питання. Про які свої права все ж таки повинна знати дитина у будь-якому класі, от в школі? Яке основне право, яке вона має знати і чітко відслідковувати, порушить його чи ні? Я вважав би, що це право на отримання якісної освіти. Те, що в результаті турбує і цікавить кожну дитину, кожну родину, перепрошую. Якісне знання – це от проблема, яку ми піднімали з репетиторством, вона, напевне, більше стосується, і тут усвідомлено будуть це розуміти старшокласники, але я би поставив її такою краєугольним каменем, це отримання якісної освіти, для того, аби дитина не мала потреби ходити на додаткові чи якісь платні заняття. Так, як свого часу, я не ставлю в приклад там радянську школу чи радянські часи, але я не відвідував репетиторів і отримав якісні знання під час, відповідно до норм, під час навчального процесу. Така моя думка. Дякую, пане Святослав. Ну, мені б хотілося в ідеалі, щоб кожна дитина, і не тільки дитина, і вчителі, і батьки знали всі можливі права, якими їх наділяє відповідна держава, міжнародні норми, і конвенції про права дитини, і загальну декларацію прав людини. І хочу сказати, що, в принципі, в початковій школі на це приділяється увага на конкретних предметах. Вчителі на це повинні звертати увагу на виховних годинах, чи факультативах, чи на уроках правознавства, на жаль, це лише тільки 9 і 10 клас. Ось. Те ж саме стосується і, скажімо, батьківських зборів, тому що вони в нас, як правило, не батьківські, а вчительські, тому що вчитель збирає батьків переважно, щоб зібрати кошти. Так? От, а на батьківських зборах можна, відповідно, проводити, це коли батьки збираються, такі ж самі, відповідно, лекторії, повідомлення про можливості, права, обов'язки сторін. І чим людина буде обізнаніша, тим, відповідно, їй буде спокійніше, комфортніше жити в цьому житті, і вона буде створювати ситуації, або навпаки, унеможливлювати щодо порушення, відповідно, тих чи інших її прав. Тому чим більше людина володіє, чим раніше, і особливо практичними навичками, тим це корисніше для нас, для всіх. Це унеможливлює, це зменшує правопорушення, це створює комфортні умови. Дякую вам велике. Я хочу нагадати, що сьогодні у нашій студії були пан Роман Миколаєв, директор департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради, та Святослав Ратушняк, експерт всеукраїнської освітньої програми «Розуміємо права людини». Дякую сьогодні вам за увагу і хочу нагадати, що усе в наших руках, і майбутнє наше, і наших дітей. І чим більше громада буде робити для того, аби зробити навчання своїх дітей і взагалі їхнє дитинство кращим, від того воно і стане краще. Сьогодні у вас у студії, для вас працювала Юна Мітрашко, ведуча, Ольга Робак, сурдопереклад. Дякуємо вам за проведений час. До наступних зустрічей.